так, ну ось такий агрегат. Значить, розказуйте, з чого? Це що, труба чи дерев'яний? Дерев'яний барабан, надіта зверху труба. Угу, труба. 60 мм. Пластмасова, так? Да? Так. Да. Так, тут такий підшипник. 205-й. Ага, це прям нормальний підшипник просто в цьому. Закритий підшипник. Закритий підшипник просто в обойма з дерева. Корпус дерев'яний. Корпус дерев'яний, а тут? А тут металічний. Металічний. Значить, самоцентрируючий. Тут теж 205-й підшипник, 180-205, тільки самоцентрируючий. Угу. А це з гвоздей, чи ні? Ні. Проволока, це да? Проволока 3,5 мм. От висота 20 мм. Для уменьшення нагрузки на мотор, значить, скоби вставлені по спіралі. Розстояння в рядах 15 мм. Це теж для уменьшення. Ні. Отак. Отак. Оце, да, оце. Да, оце. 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 А, оце ось. Да. Так, 30 мм, один за одним йде. Отак, да? Так. 30. А так 15. Так 15. Получається, просто щоб не били всі зразу, да? А по очереді б'ють, да? Значить, двигатель той самий, постоянного тока, да? Так, двигатель 36 вольт. 36 вольт постоянного тока. Простенько тут, без всяких там цих натяжок, да? Ось уже скільки намолотили серга. Класно.